У Черкасах підприємців підозрюють у розкраданні грошей на ремонт вулиці Небесної Сотні. Йдеться про відтинок від Шевченка до Благовісної. Про це повідомляють у прес-службі прокуратури області. За даними слідства, обвинувачені внесли до акту приймання виконаних будівельних робіт неправдиві відомості. Так, завищили їхню вартість на 120 тисяч гривень. Окрім того, за версією слідства, ці ж підозрювані розтратили кошти міського бюджету, що були спрямовані на облаштування стоянки по вулиці Толстого. Таким чином завдали збитків громаді на понад 20 тисяч гривень. Обвинувальний акт щодо керівників приватного підприємства та фізичної особи-підприємця вже скеровано до суду.